Вночі росіяни знову атакували Україну дронами. Шахеди запустили з Мисучауда в тимчасово окупованому Криму. Частина з них через Херсонщину та Миколаївщину дісталася Старокостянтиново Хмельницької області. Але більшість ударних безпілотників взяла курс на Одещину. Під атакою були Рейні, Болград та Ізмаїл. Попередньо один з дронів залетів на територію Румунії. Про це повідомляють моніторингові канали. Чекаємо на офіційний звіт від повітряних сил. Протягом цього року Україна виграла битву в Чорному морі, має шанси вистояти зиму попри можливий російський енергетичний терор, а також зберігає плацдарми на кількох напрямках фронту, готуючись до наступних кроків. Про це заявив президент Володимир Зеленський у зверненні до учасників онлайн-саміту лідерів G7. Він подякував партнерам за підтримку нашої держави і наголосив на важливості консолідованості демократичного світу. Росія сподівається лише на одне, що наступного року консолідація світу зруйнується. Росія вірить, що Америка і Європа проявлять слабкість і не збережуть підтримку України на належному рівні. Путін вірить, що вільний світ не дотисне повне виконання своїх же санкцій. Вільному світу життєво необхідно зберегти свою консолідованість, зберегти взаємодію, зберегти підтримку того, чию свободу намагаються знищити. Я вірю, що ми разом здатні зробити результативно для нас з вами і наступний рік. Сенат США провалив процедурне голосування щодо нового пакету, який включає допомогу Україні. За проголосували 49 сенаторів, проти 51. Аби документ ухвалили, потрібно було набрати щонайменше 60 голосів. На вимогу республіканців до пакету включили положення про захист південно-американського кордону від нелегалів, однак республіканці заявили, що ці положення були надто м'якими. Посол України в США Оксана Маркарова вважає, що не усе втрачено, і документ можуть винести на голосування повторно. Водночас Джо Байден назвав дії республіканців політичним шантажем. Якщо Путін захопить Україну, він на ній не зупиниться. Він нападе на союзника НАТО. А ми, як член НАТО, маємо зобов'язання захищати кожен сантиметр території Альянсу. І станеться те, чого ми не прагнемо і чого зараз немає. Американські війська, які битимуться з російськими військами. Сполучені Штати вперше в історії висунули обвинувачення у вчиненні воєнного злочину 4 російським військовим. Їм закидають незаконне затримання громадянина США під час повномасштабного вторгнення. Російські загарбники нібито викрали його з власного будинку в селі Миле Херсонської області, катували та незаконно утримували щонайменше 10 днів. Такі дії є не тільки порушенням Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни, а й порушенням законодавства США. До розслідування долучилися і офіс генпрокурора з американськими колегами. Вони обмінювалися інформацією щодо міжнародних злочинів Росії. Якщо провину російських окупантів доведуть, обвинуваченим загрожує максимальне покарання у вигляді довічного ув'язнення. Коли порушуються права американських громадян, їхній уряд не пошкодує зусиль та ресурсів задля правосуддя. Докази, які зібрали наші агенти, свідчать про жорстокість та злочинність російського вторгнення. Народ України повинен мати повну підтримку Америки у боротьбі з несправедливою, неспровокованою та незаконною агресією. Ми не можемо дозволити, щоб такі жахливі злочини ігнорувалися. Якщо ми це зробимо, ризик того, що схоже повториться, тільки зросте. Його не злякав ні снайпер, який намагався вбити, ні кулеметник, ні техніка противника. Прикордонник Едуард Атрашкевич одним із перших зустрів ворога вогнем ще влітку 2014-го. Це легендарний бій приніс лейтенанту найвищу державну нагороду, а тепер він отримав ще й квартиру у столиці. Історію героя-прикордонника Ірина Кондрачук розкаже. Ми зустрічаємося з прикордонником в умовно безпечному місці. Доброго дня. Ірина, доброго. Дуже приємно. Встигаємо хіба рознайомитися, як бесіду переривають сирени про небезпеку з неба. Тож спускаємося в укриття. Проходьте тепліше. Безпечніше. Почасти возі. Тут і затишно навіть у вас. Вже в теплі під землею Едуард Атрашкевич згадує, як стояв за неї ж у першому в житті стрілецькому бою ще в 2014-му. За це й отримав найвищу державну нагороду. У 2020 році мене наградили орденом «Золота зірка». Спустя стільки років
згадали. Я так зрозумів, з руководства, зі сторони руководства, це було дуже трудно доказати, тому що спустя 6 років, коли вони задають питання, а де ви були раніше? Там, де нема зв'язку, де прослуховують усі хвилі радіостанцій, де до ворога півкілометра, а до своїх щонайменше 4. На зеленому кордоні Луганщини Едуард з побратимами виявляють ворожу ДРГ. У перестрілці, яка триває не 15 хвилин, а здається вічність, рятується тільки один. І дивом встигає покликати підкріплення. Я бачив, як заходила броня, і в цей момент вже, тобто підійшла російська техніка, ну і у нас тут вийшло столкновення, вже і другий бой. На допомогу окупантам йдуть БМП і БТР. З повітря їхніх прикривають гвинтокрили. Наші ж відбуваються хіба стрілецькою зброєю. Мі-24 розвернувся, йде на пункт пропуску. Заходить на бойовий. Тоді противник так і не прорвався на нашу землю. Але з часом прикордонникам, які зазвичай зустрічають ворога першими, доводиться відійти з позицій останніми. На той час вже силових структур не було, значить, військових частин не було. Оставався наш один прикордонний загін, а нам вибору не було. Ми військові, які повинні боронити свою державу, родину, дітей. У Едуарда їх троє. Найменшому – 3 роки. І завдяки батьку Юрчик побував у Маріїнському палаці в Києві. Сюди приїхав на чергову подяку. Для мене була вища нагорода. Я отримав золоту зірку. Що мені ще? От держави я вже нічого не чекав. Да, приємно. Ще одна, можна сказати, державна нагорода в отриманні ключей від квартири. Ну, це дорого стоїть. Разом із прикордонником сертифікати на квартиру у столиці отримали 12 героїв України та 9 родин полеглих героїв. І найближчим часом держава забезпечить житлом усіх удостоєних найвищим званням, хто боровся за нас з вами з 2014 року. Ірина Кондрачук, В'ячеслав Андичанський, «Ми Україна», «Марафон», «Єдині новини». У центрі Одеси обвалилася частина історичного будинку, який постраждав від негоди наприкінці листопада. У момент обвалу у підвалі були люди. Як там опинилися та як врятувалися, Ольга Дунська розкаже. На цих кадрах рятувальники розбирають завали, перевіряють, щоб під грудою черепашнику нікого не було. Обвал стався на світанку, впала частина 130-річного будинку. Квартири у флігелі з 1-го по 3-й поверх зруйновані. У помешканнях, що обвалилися, нікого не було. Жінку з мамою, які там проживали, відселили наприкінці листопада. Тоді через негоду та надзвичайно потужний вітер впала сусідня з їхньою квартирою стіна. Був обвал ось цієї частини, і воно так поступово. А сьогодні так вийшло, завалилася стіна, а там опалення йшло. Влада пообіцяла відселити усіх мешканців будинку. Сьогодні відселяємо сім'ю з фасадного флігеля, ще знаходиться там декілька сімей. Працюємо разом з ними для того, щоб відселити з аварійного будинку всіх мешканців. Утім, у зруйнованій частині будинку люди все ж були. Виявилося, що 2 чоловіки мешкали у підвалі. Кажуть, працюють двірниками. Пощастило вибратися з-під завалів неушкодженими. Ще з вечора почало тріщати потолки там. І все. Після того пішло камінь за камнем. Потім як рухнуло. Ми якраз проснулися, тільки думали кофе попити і йти на роботу. Прийшлося відкривати двері, камні туди внутрі вигрібати, і щоб вийти на вулицю. Бо там пиль стояла стовбом, дихати не було чим. Розказують, у підвал аварійного будинку 1.5 місяці тому їх поселив роботодавець. Ми працювали, нам надали житло 7-го ЖКС тут у підвалі. І ми тут мешкали удвох. Документи в нас є, але ми неофіційно працювали у ЖКС. Ким працювали? Двірниками. Щоправда, в самій установі від цих чоловіків з аварійного будинку, яких дивом не розчавило, відхрещуються. Я їх туди не заселяв. Тобто ви не знаєте, що то за люди? То не, і не двірники наші. Так що питання не до нас. Тобто ви їх не знаєте, це не ваші працівники? Це не наші працівники. Вони брешуть? Получається так. Рятувальники поїхали, щойно впевнилися, що під завалами нікого немає. А чоловікам самотужки довелося розгрібати каміння, аби прочистити вхід у підвал і винести документи та речі. Тепер, кажуть, доведеться шукати нове житло. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанджи, «Ми Україна», «Марафон», «Єдині новини».